У двадцятці кращих серед вузів України вже другий рік поспіль Ужгородський національний університет. Сьогодні у вузі навчається майже 15 тисяч студентів, і це в період демографічної кризи. Ректор вузу розповідає, це рекордна кількість за останні роки. В цьому році у нас було зараховано вперше теж більше як 5 тисяч студентів. Відрадним фактом є те, що є позитивна динаміка кількості іноземних студентів. Кількість іноземних студентів вперше перевищила 1100 студентів. З роками збільшується і кількість ліцензованих спеціальностей, наголосив Володимир Смоланка. Стосовно фінансових питань, каже, становище вузу стабільне. 178 мільйонів за загальним та 170 мільйонів за спеціальним фондом. Вистачає на заробітні плати, премії, стипендії, а також модернізації бази вишу, ремонтних робіт та будівництво. Розповіли керівники і про наукову діяльність вузу. Я завжди наголошував, що наш університет не тільки університет, який передає знання, а це є університет, який продукує нові знання. Уявіть собі, в минулому році ми виконували 34 держбюджетні теми, які фінансувалися з державного бюджету, на суму 6,5 мільйонів гривень. Крім того, виконували 76 проєктів госдоговірних і грантових на суму близько 4 мільйони. Таким чином, університет виконував більше 10,5 мільйонів гривень фінансування було наукових проєктів. Сьогодні в УЖНУ також працює 382 аспіранти та 16 докторантів. Щодо працевлаштування студентів, представники УЖНУ розповідають, проводять профорієнтаційну роботу, співпрацюють із масштабними підприємствами. Створено відеорезюме наших випускників, магістрів, бакалаврів. Зараз проходить буквально зараз анкетування. Наші студенти заповнюють анкети, які теж будуть розміщені на сайті. І завдяки цим анкетам роботодавці вже зможуть підшуковувати собі і відеоанкетам, і таким анкетам онлайн, зможуть шукати собі працівників. Однак серед позитивних моментів не обходиться і без проблемних питань, зокрема фінансові. Небажання або ж відсутність можливостей випускників здобувати вищу освіту, а також пропаганда навчання чи то працевлаштування випускників за кордоном. Ця проблема, вона вирішується університетом, але дуже добре, якщо б вирішували разом громадою, це і мерія, і керівництво області, аби ми могли найкращих залишати у наших вузах, закарпатських, українських, і готувати в майбутньому потрібних нам спеціалістів. На рік прийдешній у трудового колективу УЖНУ планів безліч. Це і міжнародна співпраця, і робота профорієнтації, будування нових приміщень. Чекають колективі на зміни, адже стартувала реформа освіти. Однак ректор вишу запевняє, очікують від нововведень тільки позитив. Ми дуже задоволені цим законом. Цей закон дійсно прогресивний. Він дає більш широку автономію вузам і відповідно дозволяє провадити всі види активної діяльності, які вуз може проводити. Це дуже важливо, тому що я думаю, що це було основною проблемою в діяльності вузів нашої країни.